12 червня у РФ відзначили Державне свято – День Росії. За Путіна! За Путіна! По всій країні пройшли святкові концерти, як оцей у Калузькій області. Привітання від держави отримали вдови вбитих в Україні окупантів. Ось так Росія оцінює життя тих, хто пішов воювати за руський мір. Это, чтобы вы понимали, мужа у меня нет уже 2 месяца. И они поздравили с праздником. Маслечко, муки немножко, гречечка, сахарочек. Спасибо. С праздником. Деяким пощастило навіть більше. Отримали ще й гнилий лимон та крупу з опаришами. О боже, это что это? Ой, вот это позаботились, мама. Вот это подарочек к празднику. Святкову програму організували й для поранених російських солдатів. Щоправда, такий концерт більше нагадував відспівування ледве живого окупанта. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнение прочь уходит в ночь отдельный, 10-й наш десантный батальон. А глава Роскосмосу записав привітальне відео, де на фоні ядерної ракети «Сармат» зачитав вірш з фільму «Брат 2». Небо голубое – это все мое, родное, это родина моя. Всех люблю на свете я. Загалом масштаби святкувань Дня Росії були доволі скромними у порівнянні, наприклад, з Днем Побєди. Справа в тому, що російський диктатор доволі прохолодно ставиться до цієї події, адже свято символізує розпад Радянського Союзу, аналог якого мріє повернути російський тиран. Навіть у своїй святковій промові Путін здебільшого тужив про велич імперського минулого. Мы гордимся свершениями и ратными победами наших предков. Всеми, кто стремился и умел идти вперед, открывать новое, добиваться прогрессивного развития отчизны, защищать Родину в сражениях и утверждать достойную для нее роль в мире. Перед тим кривавий диктатор порівнював себе з Петром І та фактично визнав, що ніякої денацифікації та демілітаризації не існує, а головна ціль РФ – возвращення російських земель, тобто захоплення України та розширення території Росії. Петр I Северную войну 21 год вел. Казалось бы, там воевал со Швецией, что-то отторгал. Ничего не отторгал, он возвращал. Да, а пока так и есть. Вот. Ну, судя по всему, на нашу долю тоже выпало возвращать и укреплять. Пропагандисти навіть провели опитування серед росіян про те, чи повинна Росія розширювати руський мір. Ну, если в культурном должна, в территориальном то же самое, то есть забрать назад свои территории, которые когда-то принадлежали нам. Русский мир. В каком смысле русский мир? Куда мы можем расшириться? Мы никуда не можем расшириться. Нам надо создавать и улучшать свое в данный момент. Обязана даже, не должна, я считаю. Потому что это русский мир. Должна. Она была раньше, большая, потом после развала Советского Союза она стала меньше. И надо вернуть наши земли. Для досягнення своїх імперських амбіцій Путін продовжує приховану мобілізацію. На службу набирають навіть через популярні у Росії сайти з пошуку роботи. Зокрема, шукають водіїв, розвідників, командирів відділень, стрільців, гранатометників та багато інших спеціальностей. Беруть без військового досвіду та навіть студентів. Загалом на сайтах більше 20 тисяч таких вакансій. Кто-то готов ради своей страны? Пойти воевать. Готов? Да. А можно тогда попросить оставить свою фамилию и подпись? Это патриотический список, и в случае всеобщей мобилизации тебя в числе первых... Не хочу. Почему? Ну зачем мне это? Так ты же сказал, ты готов. А что мешает? Ну ничего мешает, не хочу. Не готов, да? Нет. А вы патриот? Конечно. На что вы готовы ради страны? На все. У нас есть патриотический список. Можете, пожалуйста, нам оставить свои данные? И в случае всеобщей мобилизации у вас будет... Подождите, почему? Мужчина. Аби не платити компенсації за ліквідованих в Україні окупантів, їхнім родичам у Росії не видають довідки про причину смерті.
понівечене тіло одного з збитих солдатів передали матері. Однак керівництво військової частини повідомило, що військовий, нібито з власної дурості, напився солярки та отруївся. До сих пор наша воинская часть города Буденновска 205-го мотострелковой бригады не выдает нам экспертизу, мы не знаем причину смерти. В общем, 12 июня уже будет месяц, как похоронила сына. Вот. До сих пор никаких бумаг, никаких расследований, все идет расследование, но ничего никто не знает. Просто привезли, просто похоронили, вот и все. У населеному пункті Клинці Брянської області спалахнула пожежа у військовій частині, внаслідок чого згорів парк з великою кількістю військової техніки, яку окупанти доставили з України на ремонт. Тепер цей металобрухт точно не повернеться на фронт. А це вже палає російський БТР на трасі поблизу Ростова. На відео чути, як детонують боєприпаси. СТО у Криму відмовилося обслуговувати техніку окупантів. Російські військові хотіли поміняти колесо у селищі Видне, але кримчанин не прийняв замовлення. Поменять на шиномонтажку колесо, короче. Тут такой разговор, военным не помогают, короче. Не бесплатно, за деньги, короче, все даем, но нам сказали, короче, военным не помогают. Вот, пацаны, вот такая помощь, вот такое спасибо, бля, за нашу работу. Похоронка, а після цього повістка. Російська пропаганда розганяє черговий фейк про Збройні Сили України. Хлопці, дивитися, ось похоронка від травня. Так, згинула людина, померла. А ось що прийшло позавчора. Вони там чи що? Це що таке? Там хто у них працює? Їм зовсім на людей чи я? В обличчя плюнути цим мерзотникам і цьому Зеленському. Як бачимо, пропагандисти навіть не спромоглися знайти для свого шедевру україномовну героїню. Російські шамани провели черговий обряд для підтримки окупаційної армії у війні з Україною. Я думаю, сегодняшний обряд послужит началом завершения этой спецоперации. Откройте ладони и черпайте жизненную энергию. Давайте все поднимем руки к солнцу и это все пожелаем. У Красноярську людям зафарбували вікна білою фарбою за український прапор та банер «Ні війні». Для цього комунальники спеціально пригнали до будинку автовишку. Біженці з Маріуполя, яких окупанти вивезли у віддалені регіони Росії, жаліються на жахливі умови проживання. Крім того, людям уже 1,5 місяця не видають необхідні документи, щоб вони змогли влаштуватися на роботу. Обучение, даже пойти кому-то, ну не уборщице, а ухаживать там за детьми или что там еще там убирать, там, мне говорят, обучение 5000 рублей, это самое, за 2 дня, да, мы обучаем, говорит, и 40% вот, вы устраиваетесь, первую получку, вы 40% отдаете нам. Здесь получается какой-то тупик, мы не знаем, что нам дальше, я так понимаю, и они сами не знают. Мы поняли одно сегодня, что мы никому не нужны. Дружини примусово мобілізованих вояк з так званої ДНР записали звернення, де жаліються, що не бачили своїх чоловіків з 24 лютого. За словами жінок, їхніх чоловіків призвали без медкомісії та присяги, а половина з мобілізованих ще й не придатна до військової служби. Ми обращались по всім інстанціям, ми дзвонили всім. Везде нам не дають ніякої інформації, де наші мужья. Вот так нас мобилизовали, наших мужей с работы, сорвали. Ничего, ни единого дня не были дома. Мы не знаем, что сейчас с ними происходит, живые они, не живые. Нам на это никто не может дать ответ. Как так получается? 200 человек, это что, иголка в стоге сена? Очевидно, що ці вояки або знищені, або в кращому випадку в полоні ЗСУ. Однак ні для кого не секрет, що для Росії їхнє життя нічого не значить. Окупанти з початку війни не шкодують своєї живої сили, а особливо людей з так званого ЛДНР, яких здебільшого використовують як гарматне м'ясо.